Да, елки-палки. Да, пошло. 3 секунды. Друзья, распочинается у нас Мишкола Кива. Капелло. Це на Сильвер Дивизион. Закінчився матч між командою Топіар Соколом. Топіар впевнено з рахунком 7-1. Чули самі після матчу капітанів активу. Ну і зараз сочне протистояння Атаману та КПЛО. КПЛО, який переміг у бронзовому дивізіоні та піднявся вище. І, друзі, склад команди на гру є наступний. Команда КПЛО червоно-чорного кольору. Русін зараз відбирає цей м'яч. 91-й номер. Русін Олександр. 15-й. Герасимчук Олексій. Він... Четвертий Лапчинський. Син Олександр, 99-й. Капітан, другий. 90-й. Атаман, 5-й. Волошко Олексій. Клименко Денис. 9-й. Ковш Денис. 5-й. Морозів. 6-й. Олександр Ріп, голкіпер команди. Без номеру Ситий Юрій та Юрченко. Сергій, номер 81. Ще один момент у Клименка Сергія. Як приховано передати. По збивчій позиції трупліт, можна так сказати. Потрібно догравати такі моменти. Зараз Юрченко на Клименка. Клименко і Юрченко в один дотик зіграли між собою. Юрченко, він приймає цей м'яч. Ситий. Ситий назад на Юрченко. Юрченко на Клименка. Клименко. І тут подивіться, зараз Лапчинський. Перепрошую, це все-таки Невгадовський. Він з м'ячем пробиває у нас. В руки Максиму Ріпі. Подлагівай, да, Сань? Герасимчук. Подержу, да. Нет. Короче, подожди. Давай, может, да. Вибігти зараз Сергій Юрченко. Сергій Невгадовський.
очередь. Русін, він отримує м'яч, він грає за планетом. Пішов Русін, і це червона картка, так. Червона картка для Максима Ріпи, тому що за межами штрафного майданчику він зіграв. Ну і в матчі. Неправильно стоїть. Грає на